Статися, що одна фракція вийде з коаліції. так. Яка? Так може статися, що одна з вони ще вирішують. З кількох фракцій, я перепрошую. У нас тільки дві. БПП та НФ. Одна з них виходить. Що, граємо камінь, ножиці, папір? Чи що? Я саме виграю. Потім... Потім спікер об'явить, що коаліції вже немає. Ганьба. Це неймовірний жах для України. Зникла коаліція у п'ятницю напередодні Шабату. Це дуже поганий знак. Інавгурації в понеділок. А це взагалі не впливає на інавгурацію. Взагалі ніяк. І після того він скаже, що за 30 діб повинна з'явитися нова коаліція. Але або воно з'явиться, або не з'явиться, це не важливо, бо вже все. Добре, хто тоді в такому випадку? Добре, яка це фракція? По-простому. Ну, скоріш за все, це НФ. Народний фронт. Тобто вони підіграють Зеленському тепер чи що? Не зрозуміло. Ні, можу сказати, що не робить. А після того неможливо буде розпустити парламент взагалі. Ну як це? А отак от. Тому що остання дата, яку він може розпустити, 16 буде до 16 червня.